Що чекає на міста у новому бюджетному році? Про виклики та пріоритети роботи органів місцевого самоврядування поспілкувалися сьогодні на зборах регіонального відділення Асоціації міст України в Івано-Франківській області. Чи матимуть громади кошти? Питання, яке найбільше турбувало їхніх представників. Великі надії управлінці покладають на законопроект, який народні депутати прийняли у першому читанні про перерозподіл рентної плати. Кажуть, чекали на нього не один рік. Чому для нас це суттєво? Тому що, наприклад, на Долинському районі дуже багато земель відведено під нафтогазовидобуток. Фактично, люди потерпають від того, що в нас є пошкодження наших земель, є шкідливі викиди в атмосферу, і, відповідно, громада хотіла би мати якісь компенсації. Цей законопроект, він вигідний і як для ВАД «Укрнафти», так само і для територіальних громад. Чому для них вигідно? Тому що Фонд соціально-економічного розвитку територій, вони платили із свого прибутку. В даному випадку йде тільки перерозподіл податку рентної плати. Тобто 96%, ну, в даному випадку, якщо по тому законопроекту, то буде 95% йде до державного бюджету, а 5% перерозподіляється на місцеві територіальні громади. Окрім того, нині уряд запропонував новий розподіл освітньої і медичної субвенції. Освітня субвенція буде розподілятися не по нормативу минулого року на одного учня, а по нормативу розподілів тільки заробітної плати педагогічного персоналу. Енергоносії, комунальні послуги, технічний персонал, це і лаборанти, це є люди, які обслуговують. Це все переходить на місцевий бюджет. Перший проєкт розповідаю. Ми пропонували, щоб все ж таки ми окреслили професійно-технічні училища в освітній субвенції. Працюють над збільшенням зарплати освітянам та медикам і франківські урядники. Ми ставимо розрахунок наступного року. Я не знаю, чи він до сесії не зміниться, у нас 22 грудня сесія, але ми ставимо освітянам ріст 50%, всім решта 20%. Освітяни, вони говорять, що 3200 мінімалка і все. А охорона здоров'я, міністр, тут у своєму роз'ясненні, що 3200 має отримати працівник, але ви це робіть за рахунок премій, надбавок тощо, тобто підходи різні. Тому вони це передбачили. Якщо освітня субвенція трохи краща, то з охороною здоров'я, я не знаю, як у вас по містах, вона проблематична наступного року, ну і цього року проблематична з медичною. Окрім того, Асоціацією міст України проведена чимала робота у бюджетному комітеті. Серед важливих моментів, які врахували київські посадовці. Додаткова дотація – це нова форма дотації, яка передбачає на отримання енергоносіїв і комунальних послуг в закладів охорони освіти і медичної послуги. Додаткова дотація розподілялася тільки на рівні обласному і районному. Об'єднані територіальні громади і, на жаль, міста обласного значення не враховані. Міста обласного значення Міністерство фінансів, на жаль, на даний момент не прослуховується для розподілу додаткової дотації, а об'єднані територіальні громади є погодження цього. Збільшення обсягів освітньої субвенції. Що розуміло, у першому проєкті сума освітньої субвенції було 41,9 мільярд гривень. Ми добилися того, щоб збільшили відсоток освітньої субвенції на 52,6 мільярда. Медична субвенція теж є збільшена на 19%. У першому проєкті було 46,8 мільярда гривень, в цьому проєкті, який буде розглядатися, 55,7 мільярда гривень. Збільшив обсяг фінансування ПТУ в складі освітньої субвенції до 2 мільярдів, передбачалося 1,6 мільярда. Також під час зборів регіонального відділення Асоціації міст України в області учасники заслухали механізм нарахування заробітної плати особам місцевого самоврядування та розглянули робочі питання.